вся країна здивована, що у нас немає жодної вакцини в Україні, навіть вона у нас не легалізована. Але з іншого боку, я почитав, що ви тільки 8 січня 2021 року звернулись до європейців з проханням допомогти вам з вакцинами. Хотів би вам сказати, що така безвідповідальна ваша позиція півроку назад дозволяє страждати мільйонів українців. Я хочу, щоб ви попереду, коли, якщо у вас є майбутнє політичне або управлінське, щоб ви не дозволяли собі з такою зневагою ставитись до проблем людей і відкладати їхні проблеми на майбутнє, від яких вони страждають. Це просто вам так, на майбутнє. Дякую. Пане прем'єре, вакцин. Вакцинація розпочнеться в лютому. Незабаром Україна отримає 1 мільйон доз вакцини. І до кінця січня ми якраз очікуємо ту кількість вакцин, яку COVAX, міжнародна ініціатива, до якої ми доєдналися одночасно зі всіма європейськими країнами, зі світовими країнами, уклали всі необхідні контракти. І зараз буде якраз перша поставка вакцин від COVAX в обсязі від 200 тисяч штук для того, щоб почати екстрену, негайно вакцинацію в першій хвилі. Всі контракти укладаються, всі контракти, які мали бути укладені одночасно з європейськими країнами, були укладені вчасно, і ми з ініціативою COVAX співпрацюємо на тих самих умовах і правилах, як співпрацюють більшість європейських країн.